На сьогоднішній день Закарпаття – безперечний лідер в Україні за кількістю релокованих підприємств, які перенесли свою діяльність та вже запустили роботу у нашому краї. На сьогоднішній день процес релокації підприємств із східних та центральних областей України триває. Наразі у нас вже досить багато, велика кількість підприємств, які переїхали, в тому числі з допомогою держави по переїзду Укрзалізницею та Укрпоштою. Дуже багато підприємств, які наразі переїжджають до області і залишаються тут працювати, власне, перереєстровуючись навіть в відділі Міністерства юстиції до Закарпатського регіону і стають, власне, резидентами Закарпатської області. Окрім того, є деякі підприємства, які переїжджають і своє устаткування закривають в складські приміщення, очікуючи, що вони зможуть повернутися до центру України або до Сходу. Наразі в нашому регіоні працює близько 80 переміщених підприємств. Роботу у цьому напрямку планують продовжувати, щоб підтримати в цей складний час економіку країни. Хочемо, і керівництво все області дуже сильно сприяє цьому. Звісно, кожен працівник, кожен закарпатець хоче, щоб ці підприємства мали ці мінімальні умови для розвитку і початку роботи саме в Закарпатській області, тому що дійсно невідомо, скільки це все ще буде тривати, а економічний фронт, він теж дуже важливий наразі для всієї країни. Тому, власне, ми очікуємо і деяких пільг, в тому числі податкових пільг для підприємств, які будуть релоковані, які вже релоковані, щоб додатково стимулювати розвиток економіки в цьому напрямку. Процедура перереєстрації надзвичайно проста. По процедурі перереєстрації і по процедурі навіть потім бронювання офіційного через Міністерство економіки працівників, які є призовного віку, у нас є купа довідкових матеріалів, у нас є 5 кроків так званих релокацій. По кожному етапі закріплені люди, які консультуються, в тому числі працівники і податкової, і працівники відділу бронювання і так далі. Тому я думаю, що процес досить прозорий. Спершу це заявка через Міністерство економіки за програмою державною. І далі вже ці люди потрапляють в роботу. Деякі підприємці, звісно, перевозяться самі. І потім ми вже їх бачимо по звітам податкової, по перереєстрації. Зокрема, дуже багатьом ми і допомагаємо, консультуємо. І допомагаємо, в тому числі, вирішувати деякі побутові проблеми настільки, наскільки це можливо. Закарпаття – це надійний партнер та лідер у питаннях забезпечення умов для відновлення роботи бізнесу на всіх рівнях.